Сумчанин Георгій Ігнатів на площі Незалежності від самого ранку. Розповідає, прибув на мітинг з потягу і вже знайшов заняття на місцевому майдані. Меню для земляків не хитре, але частувань вистачить на всіх. Це буде супчик наваристий, жирненький, з тушоночкою, для того, щоб підтримувати сили для боротьби. Накормимо, мабуть, всіх, хто пожелає. Близько 2000 людей зі всієї Сумщини з'їхались на підтримку київського Євромайдану до обласного центру. Обов'язково досягнемо мети. Народ, раз він вирішив, народ не зупинить. Мета буде обов'язково. І Суми з Києвом завжди. Я особисто хочу, щоб Україна пішла в Європу. Я розумію, що угода про асоціацію підписання – це лише перший крок, що далі потрібно дуже-дуже багато зусиль. Але цього першого кроку навіть українська влада зараз не робить. Представники опозиційних політичних сил впевнені, джерелом влади в країні був і залишається народ. Додають, уряд, приймаючи рішення про призупинення підготовки до укладання угоди з ЄС, проігнорував думку більшої частини українців. А йти проти волі громади – злочин. Ми зібралися зі всією громадою міста Суми на народний вечір, щоб сьогодні оголосити, вкотре вже оголосити свою незгоду з тією політикою, яка сьогодні відбувається в країні. Якщо сьогодні влада робить спротив своєму народу, то і народ сьогодні зробить спротив владі. І сьогодні вкотре, я думаю, буде проголосовано на народному вечір рішення про те, що така влада в Україні не потрібна. Політику України повинен робити український народ, який вийшов сьогодні на цей Майдан, які вийшли по всій Україні на Майдани, які сьогодні виходять в Києві на Майдани, довели людей до того, що вони вже виходять на Майдани, і люди в Києві кажуть, що вони з нього не підуть. І ми кажемо, що в Сумах ми з нього також не підемо. До наметового містечка опозиції вишукується черга. Найбайдужі сумчани зносять сюди теплі речі та гроші на підтримку мітингувальників. Також тут записуються на поїздку до столиці. Ми маємо гуртуватись навколо ідеї, навколо думки, навколо любові до себе. Вже набридло себе не любити в такому загальнодержавному масштабі. Люди приймають резолюцію. Основні вимоги – імпічмент президента України, відставка уряду, звільнення політв'язнів, притягнення до відповідальності винних у розгоні мирної акції на Майдані, розпуск Сумської обласної та міської рад та припинення повноважень мера Сум. У мене є совість, у мене є громадянська позиція, бо я громадянин цієї держави. І конституційні права мене сюди привели. Я хочу разом з громадянами об'єднати зусилля в цьому русі, щоб нас чули, нас знали, що ми є сьогодні нація, яка створила Україну. І у нас є конституція, яку ми повинні сьогодні виконувати. Попри негоду, у серці обласного центру цілодобово палає вогонь. Люди обіцяють стояти до кінця на шляху до європейського майбутнього своєї країни. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.